Доброго дня усім, хто буде дивитися цей запис. Дана дискусія про місця і про музичні резиденції для розвитку місць проводиться в рамках резиденції «Звуки пруту», яка відбулася вже сьогодні, останній день цієї резиденції, відбулася за підтримки Австрійського культурного форуму та програми грантів Harald Binder Cultural Enterprises і реалізувалася організацією Дзестра. Зараз я передам слово Анні Хвиль, і вона, власне, буде модерувати дану дискусію. Дякую, Жан. Добрий день всім. Я спершу скажу декілька слів про учасників і учасниць нашої дискусії. Власне, це резиденти, які були частиною резиденції «Звуки пруту», а також куратори резиденції «Ван Кейс», яка відбулася в липні у Житомирі на заводі «Вимірювач». І ми хотіли поговорити про те, як музичні резиденції співпрацюють з контекстом місць, в яких вони відбуваються. І, власне, ці дві резиденції, які з того, що я знаю, це, мабуть, одні з не найперших резиденцій музичних саме в Україні за останній час, якщо хтось знає інші, виправте мене. І вони відбулися цього року, і кожна з них працювала з якимось місцем. І ідея, яку ми вкладали в резиденцію «Звуки пруту», була пов'язати контекст музичний і такий історичний, антропологічний, які насправді не мають прямого зв'язку. І нам було цікаво поговорити, наскільки це спрацювало, і обговорити також досвід Олесі Олегієнко і Саші Довго, кураторів резиденції в Житомирі, про ваш досвід роботи з місцем. І я спочатку хотіла поставити питання до всіх і до наших резидентів, музикантів, про те, що таке, на ваш погляд, музична резиденція, що таке, можливо, мистецька резиденція, для чого вони мають існувати, на вашу думку, як митців, і на думку також вашу, як організаторів, кураторів резиденції. Можливо, почнемо з музикантів. Добрий день, мене звати Андрій Кириченко. Я музикант і організатор фестивалю «Next Sound». І, ну, много всього там делаю теж. По поводу цієї резиденції я вот говорив ще з ребятами о том, що большое спасибо, що пригласили мене участвовать в этой резиденции, потому что за свою карьеру как музыканта, это первая резиденция, в которой я участвовал. Поэтому я не могу, как бы у меня нет опыта особо понимания, что такое резиденция, какие цели, какие результаты должны быть в конце на резиденции быть. Вот. Но то, что я сейчас понимаю, это из вот опыта этой резиденции, это то, что как бы обмен опытом между артистами с разными взглядами, самое важное для меня, знакомство, коммуникации, не в смысле какого-то продуктивного для продолжения какой-то совместной работы, а в смысле взаимообогащения как бы своего вида на творчество, своего взгляда на искусство музыкальное, в частности. Поэтому, ну, мне кажется, что эта резиденция прошла очень достаточно успешно и даже больше, чем как бы, ну, вот даже больше, чем коммуникация у нас получилась достаточно успешно. Она еще и дала какие-то музыкальные результаты. Своими результатами музыкальными я
очень доволен. И я доволен очень, как ребята все сделали, как вчера выступили. Это, ну, замечательно. Я даже не знаю, что и больше сказать. Это правда. Поэтому, ну, самое важное для меня – это взаимообмен такой между творческими людьми. Всем добрый день, меня зовут Канищева Вероника, я композитор, звукорежиссер. По поводу взаимодействия музыканта во время резиденции, Андрей уже все сказал, я сейчас думаю, что же еще можно добавить. Это моя вторая резиденция, и уже второй раз я замечаю, что очень важно это то, как ты коммуницируешь с музыкантом, как ты видишь какие-то... можешь ближе рассмотреть процессы, которые происходят у него в музыке, и этим самым повлиять как-то на себя, изменить свое отношение, которое было до, подчеркнуть что-то новое и обрести новых глубоких друзей. Это очень важно. И мне очень нравилась коммуникация, которая между нами всеми происходила. Мне нравилось смотреть, как со стороны Ани там придумывают какие-то супердикие идеи для реализации этих реклам, то есть какой у них подход и как он кардинально отличается от моего, и с кем-то есть пересечение, а с кем-то нет. Это... Так, у мене Аня Кравець звати. Я не музикант. Але я займаюся радіо і радіоартом, тобто це теж якась звукова сфера. І для мене тут було важливо, що ця резиденція загострює сприйняття звуку, тобто вона дивиться на нього ширше, і це дає можливість трошечки музичну сферу, як відокремлену, професіоналізовану так, сферу, трошечки її розширити і розмістити на перетині з соціальною і культурною сферами, що мені здається дуже важливо. І що це якби одна із тих задач цієї резиденції, яка, як на мене, була в принципі виконана, тому що у нас було багато опцій взаємодії і з містом, і з контекстом, які ми, в принципі, втілювали досить успішно. От. А так, ну і загалом в Україні дуже мало таких подій, тому надзвичайно важливо, я вважаю, що це відбулося. Ну і я приєдную, звичайно, до коментарів про те, що найважливіше – це взаємодія між людьми з якимсь творчим зайнятістю. Питання до Саші і Олесі, власне, як людей, які мають досвід розробки програми резиденції. Що для вас стало таким зерном вашої роботи над резиденцією? Здравствуйте всі. Я хотел бы добавить вот к тому, чем является резиденция, перед ответом на вопрос. Еще немаловажный факт, ну не факт, а свойство резиденции – это то, что они позволяют артистам, ну я участвовал в разных резиденциях как художник, как музыкант не участвовал в резиденциях, но вот мы сделали резиденцию, и важным таким свойством резиденции является то, что она, артист, который попадает в резиденцию, для этого человека освобождается поле от бытовых всяких вопросов, которыми занята наша голова там ежедневно. Вот. Где достать средства к существованию, там, как там пообщаться с соседями там, и тому подобное. Вот. Резиденция позволяет отрешиться от этого всего и освободить это поле просто для занятий, ну, как бы тематических занятий, для общения с другими резидентами, там, для того, чтобы как-то ощутить место, где это все проводится, ну и как бы поработать над темой резиденции или над своими какими-то вопросами. То есть это такое освобождение от обязанностей, возложенных на нас ежедневно. Вот. А то, что касается того, что мы вынесли, подчеркнули из своего опыта реализации резиденции,
Ну, наверное, что с одной стороны, это как бы это такое массивное мероприятие. Вот. Оно его необходимо настроить сначала и следить как бы за его течением и внутри этого всего быть. То есть как бы сложно сказать, вот после по прошествии нашей резиденции еще до конца у меня, например, не сформировано высказывание, финализированное такое, чем оно являлось. И я часто над этим думаю. Вот. Но уже мы работаем над следующей резиденцией. И не знаю, будет ли это сформировано высказывание или нет, хотелось бы его сформировать. Вот. Но это супер классный опыт видеть, как участники резиденции, как они, вот, лишенные вот этих обязанностей ежедневных, могут посвятить себя тому делу, которое в них горит. Вот. Видеть эти глаза, видеть эти результаты, это просто невероятно. Вот. Ну, для меня как бы сейчас подобный, скорее, чувственный опыт, он намного больше сформирован, чем какое-то вот высказывание более логическое. Привіт, мене звати Олеся, я композиторка і також співкураторка Інституту звуку. Насправді, просто так дуже багато думок, і я починаю трохи губитися, але щодо того, якщо ми почали щодо... Питання було перше, да, щодо музичних резиденцій. Але в мене є уточнення і трохи не те, що дискусія, але бачення про те, що це насправді різні речі – саунд-резиденція і музична резиденція. І я не знаю, як саме ви задумували, тобто я предполагаю, тому що я там бачила результати роботи, але загалом це абсолютно різні результати, власне, якщо це є музична резиденція, якщо це є саунд-резиденція. Бо музична резиденція, зазвичай тих, яких я була, це дійсно тобто, класні умови, ти можеш повністю присвячувати свій день роботі над композицією, але переважно це не є якесь дослідження і робота з простором, з місцем. Тобто, в принципі, ти просто продовжуєш писати музику в дуже класних, комфортних умовах, припустимо, в студії, і місце, ти настільки обмінюєшся саме звуком, тобто не отримуєш цей звуковий досвід міст. Якщо ми говоримо про саунд-резиденцію, я не знаю, варто можна перекладати як звукова резиденція, да, тоді так ідентифікувати. І звукова резиденція для мене це і ту, яку ми проводили в Житомирі на вимірювачі, це абсолютно тобто сайт-специфік саунд-резиденція в плані тому, що ти працюєш з тими звуками, які ти знаходиш довкола тебе. І для музиканта, для артиста це і для слухача, як результат, якщо він тобто, є, то це розширення такого аудіального горизонту. Бо якщо, власне, тут, да, як музиканти, ну, припустимо, да, якщо прийняти, працюєш з якимись акустичними інструментами або навіть там електронікою, то цей же спектр частот, барв, якихось тембрів, коли ти починаєш збирати звуки, не знаю, індустріальні, міста або будь-що, що не є генероване інструментами будь-якими, воно цей спектр набагато ширший. І в мене завжди після саунд, саме резиденції, тобто це абсолютно таке збагачення мого аудіального горизонту і розширення. Я думаю, тут те, що у нас було в Житомирі, я пам'ятаю, ми так само тоді про це казали, що для місцевого слухача, я думаю, це був такий вихід за межі певних якихось там частот, до яких вони звикли, і вихід за межі естетичних, теж звиклих якихось кодів, в яких там пишеться музика, ну, тобто те, що в них на слуху є. Тому саунд-резиденція, можу просто, думаю, ти потім ще будеш про це говорити. В цьому є така суперпотреба. Бо це як і слухача, так і аудиторію чи там міських жителів виводить за оці от рамки звиклого, те, що до чого звикло наше вухо.
Ну, я не буду повторювати ті речі, які вже були сказані резидентами і Олесою, Сашою. Додам лише, що ну, для мене, як для представника, ну, як для ініціатора теми, а також для представника місця, а також локальної спільноти, для мене важливо побачити, по-перше, ну, погляд якби інших цікавих людей на цю тему, з якою ми працюємо в Чернівцях, і тим більше митців і їхню рефлексію на цю тему. Це їхні рефлексії. Це завжди якийсь нова кут зору, і це важливо. І друга така штука, яка важлива в контексті цієї резиденції, я думаю, там інших резиденцій, це питання нетворкінгу. Да? Тобто для мене, як для нашої організації, як організаторів подій, в тому числі музичних, ці знайомства, які тут на резиденції зародилися, а потім так само поширилася інформація про наш проєкт, про організацію, про ті речі, які нам цікаві, якісь кола, які близькі вам. І це теж ну, ще один аспект, який важливий в контексті даної резиденції. От. А інші речі, то, ну, звичайно, ну, ті, які ви всі згадали. Дякую. І я також хотіла запитати про цей контекст, який ми говоримо. Тобто наша резиденція, вона була чимось між саунд-резиденцією і музичною резиденцією, скоріше таким гібридним форматом, бо ми навмисно хотіли залишити простір, щоб люди обирали, як вони хочуть працювати, і наскільки цей контекст вони абсорбують музично, тобто і просто ну, контекст на нас впливає в такому сенсі, як Саша говорить, що просто ти знаєш, що ти дистанціюєшся від свого щоденного життя, і це створює трошки інший кут зору на все, що ти робиш. А також через певний інформаційний потік. І, власне, я знаю, що і ви в підготовці резиденції на вимірювачі ви досліджували контекст вимірювача, тобто ту інформацію, що це один з небагатьох заводів, які виробляли синтезатори. І, власне, наскільки для вас було важливо цей історичний такий контекст підняти і його передати учасникам резиденції? Да, ну, этот исторический контекст, он является таким прямым обоснованием, почему именно там, почему это связано с, почему мы делаем там звуковую резиденцию на заводе вымиривать. То есть это мы можем, допустим, взять и любому месту присвоить какое-то дополнительное свойство, вот, и тем самым привлечь там, допустим, людей, артистов и сказать, вот такая тема. То есть мы можем больше энергии потратить на то, чтобы тему придумать, а можем как бы взять то, что уже существует, и на этом основании совершить вот эти, ну, так, определенные шаги. То, что на заводе электроизмеритель выпускались эти синтезаторы, это была супер находка, и в принципе она позволяет, ну, как бы смотря в будущее, сказать о том, что там может быть возрождение этой отрасли. То есть как бы сейчас давно там ничего музыкального не выпускают. Вот. Но благодаря вот таким вот актам, как резиденция и привлечением артистов, и, например, тем, что артистам дается возможность там, в будущем или сейчас разрабатывать новые устройства, которые можно там же и выпускать, и как бы со всеми вытекающими последствиями, то есть там юридической поддержкой, там этими роялти там от продаж там, и тому подобное. То есть как бы это с одной стороны может поднять целую отрасль производственную, также и дать артистам возможность
развиться в этом, как, ну, как развиться, создать какие-то устройства, которые потом будут не только приносить деньги, но и радость от их использования, потому что они будут уже воплощены в нормальном виде, там, человеческом. Вот. И, на мой взгляд, конечно, такие находки смысловые и исторические, как на этом заводе, они намного материализируют этот сенс, почему именно там, почему это все происходит. То есть, убирают вопросы, которые можно задать дополнительные, почему вы делаете резиденцию на этом заводе? Ну, просто решили. А так как там выпускались музыкальные инструменты, электронные музыкальные инструменты, то огромная часть вопросов просто сразу снимается. Ну, это так. Зараз трошки поверну мене дуже багато думок до історії, чи саме ми працювали з історичним контекстом. Ну, тобто, так, да, те, що Саша сказав, мабуть, якби в цьому плані, да, але для мене, мабуть, я думаю, що такий історичний контекст, саме працювати з історичним контекстом без якогось бачення глобального потенціалу на майбутнє, тобто без концепту майбутнього, а концепт майбутнього – це лабораторія звуку. Саме, тобто, це все, що включає через уміння, це розробка звуку, знову ж таки, розширення якихось аудіальних меж, створення чогось нового. Тобто це воно все-таки первічне для мене, це бекграунд. Ну, тобто цікаво щось досліджувати, коли воно може стимулювати вже розвиток на мене. Власне, коли ми працювали над створенням цієї резиденції, можеш розказати, що було в основі того, яка інформація підбиралася, як важлива для створення контексту? Ну, для того, аби занурити резидентів у локальний контекст, звичайно, ми поверталися до якихось історичних фактів, і саме для цього було проведено дослідження, яке вчора презентувалося, про життя, точніше, прут у житті чернівчан. Але такі імпути, вони важливі, ну, насправді, як і для резидентів, для того, щоб ввести їх в курс, в локальний контекст, так і в нашому випадку це й важливо для самої локації, для прута, для жителів міста. Що для нас було важливо, це, по-перше, яким чином ця територія, з якої це місце, з яким ми працюємо, яким чином воно використовувалось, які наративи з ним пов'язані, які міфи, можливо, з ним пов'язані, які якісь метафоричні речі пов'язані. Ми хотіли таким чином і надихнути артистів на якусь рефлексію. І саме для цього був такий екскурс, якісь історичні моменти і значення ріки в контексті урбаністики. Так ми намагалися ввести в курс, і мені здається, що це важливо для того, щоб, по-перше, краще розуміти локальний контекст, і другий момент – це надихнути на щось, якісь моменти вибрати для себе. І саме так у нас і сталося з деякими частинами там композиції чи з деякими елементами інсталяції. Вони саме були вибрані з цих інпутів. І в мене тоді є питання до учасників і учасниць резиденції про цей контекст, з яким ви працювали. І, як ми знаємо, сам звук – це досить абстрактний медіум. Він
в плані такому мистецькому музичному плані, що він не передає конкретну інформацію, але от як розказував Жан, що наша ідея була в принципі заглиблення якоїсь чутливості через передачу інформації. І наступне моє питання пов'язане з тим, як ви вважаєте, наскільки контекст вплинув на вас, чи могли б ці самі речі, які ви створили, бути створені в іншому місці, чи вони були б створені інакше? Можу почати з Ані. Питання про контекст. Наскільки те, що ви створили в рамках цієї резиденції, було пов'язано з контекстом, в якому це було створено, тим, що ви дізналися про Рут і Чернівці, те, що було тут, ось ці наративи, міфи, метафори і те, що буде теж, якби, бо резиденція була організована Дзестрою, яка має стратегічний план розвитку локації, і наскільки ви вважаєте, це вплинуло на вас і чи вплинуло? Ну, я, можливо, почну з того, що загалом мені дуже подобається концепція в тому плані, що, ну, цієї резиденції, в тому плані, що, ну, якщо трошки ширше на це подивитись в контексті, якби, зміни ставлення до довкілля, ось тих намагань, ну, те, чим зараз дуже багато хто у всьому світі займається, да, тобто ось ця річка як протагоніст, да, як якийсь персонаж і як об'єкт, як на мене, це, ну, якби, прогресивне мислення, скажімо так. От, і, ну, в такому чутливому режимі, та, тобто ми, ось це вчування в цей контекст і збирання якихось естетичних досвідів, воно безперечно якби створило те, що ми створювали під час резиденції. І, ну, і в контексті цього зміни цього ставлення до довкілля, яку я вважаю, що це, ну, це ось за цим майбутнє, якби це банально не звучало. Мені дуже подобається ця вся словотворчість, протагоніст і так далі, потенціал. От, як на мене, дуже важливо пов'язувати те, що ми створюємо у мові, і те, як ми живемо в мові, і те, як ми вправляємося в мові, і це дуже сильно впливає на наше майбутнє, на наше теперішнє. Ми це якби творимо, не помічаючи, тому що це зміни, які більш довготривалі, вони більш протягнуті у часі. От, ну, якось так. Про ті змінення, які могла городська среда і среда речки Пруд повлиять как-то на мое творчество или мои мысли, или мое состояние. Мне кажется, это какая-то такая вещь, которую нельзя почувствовать сразу, то есть это можно посмотреть с каких-то других ракурсов и в более длительной перспективе. Вот. Но ощутить местность, ощутить город и ощутить природу возле реки и то, как это все вроде бы и должно быть вместе, но как-то оно существует отдельно, река от города. Вчера мы перед концертом заказывали пиццу, и мне звонил курьер, я ему говорю: пожалуйста, мне приедьте к городскому пляжу, а он мне говорит: я не знаю, где у нас городской пляж. То есть и мне пришлось ему объяснять, я говорю: я тоже не знаю, я не местный. Ну вот, как-нибудь подойдите. И вот он подошел, я ему показала, говорю: вот теперь вы можете сюда приезжать и отдыхать, тут есть
прекрасная река, смотрите. Вот, и, конечно, конечно, привлекать внимание жителей к реке, к тому, чтобы как-то трансформировать место, где можно отдыхать, или не только отдыхать, а еще и работать. Это сложно сделать в период карантина, потому что какие-то резкие массовые мероприятия проводить или какую-то резкую активность на себя привлекать внимание тоже сейчас не сильно получается, но какими-то там, не знаю, музыкальными треками, которые можно крутить на радио, где-то как-то что-то будет слышать и смотреть, и знать об этом больше. И принимать участие в том, чтобы тоже трансформировать город для комфорта жителей. Дело в том, что, наверное, начну с немножко издалека. Я считаю, что мы, в принципе, все человеческое сознание живет внутри нарратива всегда, каждый момент. Ну, кроме момента исследовательских, там, всяких математических, там, физических, работы с фактами. Вот. И практически невозможно нашу жизнь от нарратива отделить, просто он бывает разный. Даже когда музыкант, например, в начале 2000-х была такая идея в музыкальной среде о том, что музыку нужно очистить от эмоций, от впечатлений, от рефлексии. Она должна стать чистой, должна быть абстрактной и так далее. Вот. Ну, сейчас эти идеи уже не так сильно влияют на музыкальную культуру. Но, однако, это тоже является таким своим собственным нарративом. И когда в последнее время мне интересно работать именно с саундтреками, то есть фактически репрезентировать в музыкальном ключе какие-то свои мысли или какие-то конкретные задания, что ли. Вот. И в этот раз я почувствовал такую некоторую императивность от этой резиденции загрузить наше творческое сознание некоторым таким бэкграундом, некоторым таким чем-то, на чем можно выстраивать свою творческую творческую рефлексию. Вот. И я подумал о том, что окей, будет вам саундтрек. Вот. И как раз была лекция Сергея, который рассказывал, как было очень классно в 1920-30-х годах отдыхать на реке Прут, как совершенно было другое состояние на реке, это было культурное какое-то времяпровождение, это было очень такое место собрания людей, когда люди могли общаться, получать удовольствие. И своей музыкальной своими музыкальными результатом этой резиденции я, собственно говоря, и хотел повторить вот этот состояние гедонизма некоторого на реке, которое было в 20-е, в 30-е года, и как этого не хватает сейчас на реке. Поэтому на меня конкретно очень сильно повлияла вот эта лекция, но это было осознанно. Вот я осознанно пытался писать саундтрек к фильму, который нам показали во время лекции. Ну, я имею в виду в голове фильм, да, который у нас возник во время, да, определенного состояния, вот повторить. И, мне кажется, что это сработало, потому что вот Аня вчера мне сказала, что хочется жить. А это как раз то, что я хотел, собственно говоря, жить. Да, хочется жить. Засим отклоняюсь. По суті, дійсно, так цікавий такий зв'язок, коли ти вибираєш, що на тебе впливає, а потім це впливає на когось іншого. І, звісно, вчора ця локація крута, виглядала зовсім інакше, ніж ті моменти, коли ми були там і збирали ці всі впливи, а потім спочатку
на тебе щось впливає, а потім ти впливаєш на це місце. І коли ти грав цей трек, то різна атмосфера на маяку, на пруті була дуже така гедоністична і святкова, і якась да, і цікавою про теж силу цього звуку, силу якби організованого звуку і передачу певних станів. Я хотіла ще спитати, от, власне, Ніка, ти говорила про ці якісь невловимі на даний момент такі довгострокові результати, які, можливо, проявляються на дистанції. І, власне, в мене питання до всіх, можливо, почну з вас. Вже прийшов місяць після резиденції Ван Кейс на заводі в Мірвіт, Житомирі. Чи ви бачите якісь результати, такі побічні ефекти, які ви не закладали туди, але вони пророщуються? Або, можливо, які ваші передбачення, які результати можна очікувати, скажімо, в перспективі року або п'яти, от через цей формат резиденції, яка колись десь відбулася? Зараз подумаю над цим вопросом. Я загалом, якщо таку коротко відповісти, то саме чи будуть результати через рік чи через п'ять, це от однозначно, по-моєму, якщо цього напряму не буде кимось там нами чи ще кимось і місцевими, чи в співпраці з іншими музикантами, які брали участь, продовжуватися, то ну, типа, воно залишиться там, де було. І з результатів, тобто, ну, щодо попрошествію місяця, то є дуже, ну, тобто, є якийсь особистий ефект і дуже такі, в плані не те, що навіть відгуків, а впливу на учасників. От, і, мабуть, ну, тобто, у нас ще одна така дуже класна знахідка, мені це найбільш цінне. Один з робітників заводу, він спочатку якось так підтягнувся допомагати нам з паянням всяких там маленьких простих генераторів звуку. От. І, власне, потім виявилось, що він є, він також пише музику, але він ніколи не грав. І ми його просто ось так, типу, давай в лайнап, ти граєш. І, ну, тобто, це дуже-дуже цікава музика, така експериментальна, восьмібітна, абсолютно така крейзі, дуже цікава. І оце таке віднаходження і налагодження контактів, тобто це суперкласний результат. Саша дуже подумав. Да, довгосрочна перспектива — це то, з чим більшість граждан України не дружать. Тому дуже мало действительно кардинальных изменений происходит, ну, именно в долгосрочной перспективе. Все как-то рассчитывают на то, что, ну, на эффект вот здесь и сейчас. Я там сделаю что-то, и сразу, типа, там будет круто. Вот. Конечно, я поддерживаю Васины слова полностью, с ними согласен, что если никто не будет продолжать это делать, то как бы на этом все и закончится. То есть, ну, вот это вот начатое, его необходимо продолжать, усовершенствовать и работать дальше, прикладывать к этому, ну, как бы трудиться, а праздник — это тоже труд. Вот. И то, что сейчас уже можно сказать, что то, о чем вот самый первый вопрос был, ну, в этой дискуссии, точнее, ответ на вопрос, одной из составляющих резиденции — это то, что происходит, ну, суперкрутая коммуникация между участниками и участницами. И эта коммуникация, она как бы может иметь какие-то дальнейшие развития в плане выработки какого-то продукта творческого, а может быть просто коммуникация ради коммуникации, что тоже очень важно. И, допустим, за последний месяц, ну, после резиденции, так получилось, что я покатался по Украине, объездил несколько городов, и в этих городах я встречался с резидентами и резидентками, и причем так получалось, что в эти дни мы встречались по нескольку человек. Вот в одном, там, во Львове, там несколько человек было наших резидентов.
и в Одессе тоже. И мы общались как бы на разные темы, но в то же время как бы, ну, такой красной линией проходила как-то рефлексия вот этого опыта, который произошел на Вымиривача. Вот. И, конечно, кроме каких-то отзывов восторженных и положительных, ну, в этом всем присутствует и такая достаточно конструктивная линия, и люди, участники и участницы, они продолжают работать над тем, над чем работали и до резиденции, но как бы уже проходя через этот опыт как бы вписывается в общий смысловой ряд, и как бы дальнейшее оно не может быть, ну, как это сказать, не может не содержать этого опыта. То есть в любом случае это как бы гравитационное такая, ну, гравитационное изменение траектории. Вот. И в долгосрочной перспективе, конечно, как то, что касается и самой резиденции, и то, что касается того, что будет с участниками и участницами, к чему они придут, на это нужно просто как бы, ну, смотреть, наблюдать, включаться в процесс, если этого потребует реальность. И, ну, например, что касается тех, кто участвовал. Вот. А то, что касается самой резиденции, конечно, у нас есть достаточно сформированные как планы, которые хотелось бы воплотить, и хотелось бы, конечно, чтобы изначальная идея создания лаборатории, она воплотилась в какое-то материальное, в материальном виде. Вот. И мы хотим, собственно, большое желание делать эти резиденции чаще, чем раз в год. Потому что, ну, нам, как я убежден в том, что при ускорении всех процессов на планете, в человеческом обществе, тратить год – это слишком большая роскошь. И нужно делать для того, чтобы процесс шел и был этот процесс эффективным, стремиться к тому, чтобы делать одну резиденцию в сезон. Вот. И это как бы и поэтично, с одной стороны, и, ну, как бы смена сезонов — это смена этих декораций среды. Вот. И с другой стороны, как бы получается выработка большого количества данных, которыми можно пользоваться. Это, собственно, и опыт, которым можно делиться и использовать его в дальнейшей практике творческой или просто в жизни. Вот. Ну и, соответственно, ну, на этом я так закончу ответ на этот вопрос. Я хотіла ще спитати у Жана, як ти думаєш, які довгострокові результати можна очікувати в Чернівцях, що подібні резиденції, конкретно ця резиденція, дали для середовища Чернівців і для вашого проєкту розвитку набережної річки Прут? Я би хотів сказати про дві перспективи. Перша – це, ну, власне, для самого місця. Минулі роки проводилась одна резиденція архітектурна на цій прибережній території. І зараз ця резиденція звукова. І я думаю, що такі якісь події, які привертають увагу, або в інформаційному полі створюють різні приводи для того, щоб говорити, ну, в нашому випадку, про річку, про пляж, про прибережну територію. Це, ну, це теж важко виміряти, але, ну, для нас на початку проєкту, наприклад, було важливо, які, якщо робити запит в Гуглі, Прут Чернівці, які результати там будуть. І коли ми починали проєкт в 2017 році, то перша сторінка практично була заповнена, ну, під час активної якоїсь фази першого сезону, перша сторінка була заповнена на 70%, приблизно 60-70%, подіями там нашими. І це там Прут і якась подія, кінопоказ, чи концерт, чи ще там щось. Ось. І до цього основні події – це про якісь проблеми, які пов'язані. Там видобуток гравію або
якість води, ще якісь такі. Ось, і тому в довгостроковій перспективі це, звичайно, важливо для іміджу, коли якісь цікаві люди чи цікаві проекти повністю присвячуються місту. Це місцю. Це має, ну, я думаю, хороший ефект, хоча його і реально, ну, якби виміряти досить важко. Ось. І друга довгострокова, ну, така перспектива, це трошки з іншого боку, не з точки зору локацій і не з точки зору мене як резидента Чернівців, а цей проєкт резиденції став якби таким батьківським для наступного проєкту, який ми робимо з нашої організації і з Анією, до речі. Це проєкт Rivers Sounds про резиденції, ну, так само на тему річок, але річок Європи, де будуть брати участь різні митці з різних міст Європи, в яких є річки. І, ну, приблизно структура буде приблизно така сама проєкту, але масштабована на багато міст і багато річок. І це буде такий мультимедійний проєкт, точніше, ну, як звуковий проєкт, і з домашніх резиденцій митці не будуть нікуди їхати, а будуть працювати у своїх містах. І, ну, пізніше, звісно, ми будемо анонсувати і більше говорити про цей проєкт, і це якби наступний наш крок, але хочу сказати, що ця саме резиденція, вона, ну, це був такий початок, і потім буде якби більший проєкт про річки і про більше річок, більше артистів і так далі. Тому це ще одна така перспектива, це вже, ну, навіть не можна сказати, не така вже довгострокова в тому плані, що практично це вже буде відбуватися цього року, протягом року, а як це вже далі вплине, ми вже будемо говорити після тих резиденцій. І от такий зв'язок вже можна прослідкувати, тобто буквально дуже. Я ще хотіла додати, як учасниця резиденції Evan Case в Житомирі, і що для мене це теж було якимось цікавим моментом. Це просто в сфері електронної музики або такого, якби, роботи зі звуком в мистецькому плані широкому, мало можливостей якихось таких лінійних, як цьому можна навчитися в Україні. Тобто ти не можеш там вступити на звукорежисерську кафедру, бо це не зовсім те, або там на композиції. Це все, звісно, знання, які тобі допомагають просуватися, але і часто це знання, які ти шукаєш самостійно таким, і в кожного з нас, мені здається, є якийсь фактор випадковості, на що ти натрапляєш, що тебе вражає, що куди ти глибше рухаєшся. І ми всі ніби займаємося чимось схожим, але нас формує ця випадковість, і мені здається, то резиденції – це теж такий для мене був от хороший досвід самоусвідомлення, коли ти стикаєшся з тим, як хтось працює, ти розумієш, а як же ти працює? Бо на якийсь момент тобі здається, ти просто, ну, робиш, як всі роблять. І, але в той же час, да, це якісь, мені здається, в резиденціях є хороший освітній потенціал для розвитку інноваційних сфер і таких перетинів між різними сферами, яких на даний момент, можливо, бракує в академії. А також теж про середовище, те, що ти, Саша, казав, що резиденція в Житомирі заклала дійсно середовище. І я сподіваюся, з нашою резиденцією буде так само, вона ще не закінчилась, тому рано про це говорити. Але теж було так дуже продуктивно мені дивитися, як працюють інші учасники і наскільки дійсно є якісь різні підходи.
Власне, не знаю, мені б теж хотілося вас запитати про якісь довгоочікувані, довгострокові результати, але мені здається, це краще зробити через якийсь час, через рік. Сподіваюся, ми це і зробимо. І тоді ще раз продовжимо цю дискусію. Дякую. Можливо, у вас є запитання? Будь ласка. Я дуже дякую вам за цікаву дискусію. І в мене питання до Жанна Пабе. Можливо, не зовсім стосується музики, звуків, більше такого ідейного підґрунтя, методологічного підґрунтя, навіть не так резиденції, як взагалі цього конкретного проєкту «Звуки пруту». Два навіть запитання. Перше, ти розповідав про те, що бачиш себе і зрештою позиціонуєш себе як представник локального простору, так? І є таким, власне, натхненником саме дослідницької частини цього проєкту. Мені цікаво, з чим ти себе ідентифікуєш. Що це за локальний простір? Це Чернівці, це Буковина, це просто пруд, незалежно від Чернівців чи Буковини. Це обов'язково територія помежів'я, так, бо пруд все-таки належить до України, Румунії і Молдови, в сучасному розумінні, так, що це за локальний простір, яка його ідентичність. А друге питання, які інші топоси, локоси, не обов'язково річкові, власне, в цьому локальному просторі могли би, на твою думку, стати цікавими і вартими уваги місцями для дуже аналогічного схожого проєкту. Дякую. Але на перше питання ви так майже відповіли зразу, тому що і самі. З приводу ідентичності з Чернівцями, то я тут живу. Ну, тобто, це таке, так мене пов'язує. Ідентичність, певно, що буковинська. І з цим я себе пов'язую так ментально. З Чернівцями, ну, якби, тільки через те, що я тут живу. Мабуть, цією ідеєю теж ідеї прута і інтеграції прута у Чернівці і прикрутської території теж. Тобто, ну, чому я сказав, що ви відразу відповіли, тому що ці всі ідентичності, мабуть, разом взяті. Але, ну, і теж для мене важливо те, що там прут бере свій початок на Говерлі і тече в Румунію. І цей зв'язок між північною і південною Буковиною для мене теж дуже цікавий. Ось, тобто, ну, практично все, що ви назвали, воно можна назвати ідентичністю. Так, і друге питання про те, які ще об'єкти, на тему яких об'єктів можна було б зробити аналогічні проекти. А ви маєте на увазі тут, в Чернівцях? Якось так зараз спонтанно важко відповісти, оскільки, ну, якщо з річкою нам все, ну, оскільки це багато разів обдумалось, і ми маємо багато трактувань з приводу річки, метафоричності річки, важливості в плані екологічному, урбаністичному, соціокультурному, культурному і так далі. То з приводу інших об'єктів, ну, я не можу так відразу відповісти. Я не хочу зараз чіплятися за якісь якби загально відомі там факти чи міфи, які є в Чернівцях, і мені треба, певно, подумати, щоб щось таке цікаве згадати. Але, ну, да, тобто, вибачте, не можу так відразу. Це всі запитання від мене, і тоді ми дякуємо всім учасникам, учасницям, гостям, і до нових зустрічей на річці Прут.